Перед матчем головний тренер металіста Олександр Савідов дав відпочити деяким гравцям основи. Не приїхали до Миколаєва Назаренко та Ковальчук. Також у старті не було Погорілого, Соболя, Рижука та Беседіна. У миколаївців єдина втрата – це Ваге Саркісян. На його позиції починав гру Кошелюк. Отже, склад МФК. Чумак у воротах, Цапій, Чучман, Любчик, Булочів у захисті, у півзахисті Момат, Сікорський, Ковальов, Батюшин, Кошелюк, нападник Берко. З перших хвилин підопічні Забранського дали зрозуміти, що не збираються поступатися більш іменитому супернику. Подача з кутового, Батюшин приймає м'яч, підробляє і пробиває. Сидоренко тягне небезпечний удар Юрія. Ковальов отримує передачу у центрі поля та пасом на Батюшина розпочинає чудову комбінацію. Батюшин заграє Булечева, а той пасує на Берко. Скидка під удар, Момат набігає, але б'є поруч зі стійкою. Відповідь металіста. Після чи не єдиної помилки Цепія, м'яч опинився у Льопи. Льопа з непоганої позиції над поперечиною. Продовжують йти вперед наші хлопці. Булечев з м'ячем на правому фланзі. Побачив набігаючого Батюшина, удар головою останнього тягне воротар металіста. Батюшин додає, але Сидоренко знов рятує. Штрафний заробляє Берко. І сам готується пробити. Удар, і Сидоренко вже не допомагає. 28 хвилина, 1-0. Металіст заграв активніше і дуже швидко відігрався. Чурко відпасував на Бобко, той знаходить в штрафному Прийомова, який скидує на Льопу. Льопа б'є 1-1. Дві хвилини знадобилось харків'янам, щоб зрівняти рахунок. Надалі у першому таймі була рівна гра з моментами у обох команд. Активний Чурко знов знаходить Прийомова, а той знов скидує м'яч на партнера. На цей раз Чучман разом з Чумаком не дають м'ячу опинитися в сітці. Наша атака. Берко тягне м'яч по правому флангу. Обігрується з Кошелюком, той повертає на Віктора, який накручує Путівцева і катить на Ковальова. Андрій не забиває. Перший тайм завершується, рахунок рівний. У другому таймі команди грали більш обережно, тому гольових моментів було менш, ніж у першій половині. Відзначаємо удар Берко, який парирував Сидоренко. Та небезпечний стандарт харків'ян. Льопа навішує, Бобко з метра переправляє у ворота, Чумак рятує. Активізувались вболівальники, яких, до речі, було дуже багато, які дійсно стали у цій грі 12-тим гравцем. А ось інцидент у гостьовому секторі ми коментувати не будемо. Для цього є компетентні органи. Здавалося, команди у такому ключі дограють до додаткового часу. Але маленька тактична перебудова від тренерського штабу Миколаєва, Чучман переходить у центр півзахисту, зробила свою справу. І саме Стас заробляє небезпечний штрафний. Біля м'яча Віктор Берко, удар, і стадіон у захваті, 2-1. Ми попереду. До завершення основного часу 10 хвилин. У цю мить ми усі нервували, особливо, коли після подачі з правого флангу наші захисники втратили Беседіна, який, на щастя, не потрапив в створ. Що почалося на стадіоні після фінального свістка, словами не передати. Футболісти дарують місту справжнє свято, здобуваючи неймовірну, неочікувану, але дуже потрібну перемогу, на яку вони сьогодні повністю заслуговували.